Військовою прокуратурою Рівненського гарнізону спільно взаємодії з відділом по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю Управління Служби безпеки України в Рівненській області викрито факт вимагання та отримання неправомірної вигоди слідчим Рівненського районного відділення поліції Рівненського відділу Головного управління Національної поліції в Рівненській області від громадянина за вирішення питання щодо перекваліфікації та закриття кримінального провадження стосовно останнього. Вказаного посадовця затримано в порядку статті 208 КПК України, та також повідомлено про підозру в чиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Отримання неправомірної вигоди поєднано з вимаганням. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком від 5 до 10 років, з позбавленням права займати певні посади та займатися певною діяльністю до 3 років, з конфіскацією майна та зі спеціальною конфіскацією. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою останнього, а також відсторонення останнього від посади.